Вікторія Ньягув прийшла до зоопарку разом з дітьми. На дошці вітань пишуть побажання Дінкару. Ми в Італії живемо, і я сказала написати. Ми живемо в Італії. Я дітям сказала написати побажання італійською. Тут написано: «Вітаємо тебе, Дінкар, та бажаємо всього найкращого». Я пам'ятаю, коли ще жила в Миколаєві в дитинстві, то часто приходила до зоопарку. То пам'ятаю, що більш за все мені було цікаво спостерігати за слонами, тиграми і мавпами. Слони у мене асоціюються з дитинством, тому для мене вони важливі. Організаторка культурно-дозвілєвої діяльності Миколаївського зоопарку Олександра Боркіна разом із гуртком юних біологів займалися організацією свята для слонів. Дінкару та Шанті підготували візок, наповнений ягодами, фруктами та овочами. Відвідувачів розважали музикою та іграми. Яке сьогодні свято? День народження слона! Як звуть слона? Дінка! Скільки йому років? 10! З музикою, з солодощами, з танцями та різними іграми для того, щоб йому це свято запам'яталося. Директор зоопарку Володимир Топчий говорить, Дінкар активніший, небезпечніший та частіше проявляє агресію, ніж Шанті. Ось це ікло, яке у нього одне лишилося. Зламав свій бивень ще в Гановері. І є проблема, він в нього не росте. Чому, ми не знаємо. І відповісти на це питання теж ніхто не може. І там, в Гановері. Те, що бивень не росте, це погано. Він має рости, але він його не турбує. Це страхіття, Боже. Ну і він такий, що треба тільки з ним строгенько і, ну як, ну животне є животне, треба завжди лінію жовту держати. Годували слонів працівники зоопарку. Доглядальниця тварин копитно-хоботних Ольга Гребенікова каже, обов'язково треба годувати одразу двох, щоб не побилися. Діла чайничок, чайничок діла, чайничок вище, о, а ще діла чайничок, все. Дінкар народився в Гановерському зоопарку. До Миколаєва його привезли з Угорщини 10 листопада 2019 року за європейською програмою збереження та розмноження рідкісних видів. Разом із ним у листопаді привезли і 12-річного Шанті. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.